Здравствуйте, друзья! Продолжаю собирать и публиковать свидетельства жителей Киевской области, переживших российскую оккупацию. Мы пообщались с главой Объединенной территориальной громады Иванковского района Татьяной Свириденко, которая рассказала нам, какие преступления совершали оккупанты в этом районе. Иванковский район, он в целом малонаселенный, поэтому, к счастью, там не было таких военных преступлений в таких масштабах, в каких они были в густонаселенных районах возле Киева. Однако и там оккупанты похищали и убивали людей. И об этом тоже важно рассказывать, эту информацию тоже нужно подвергать огласке. Як ви розумієте, громада має 81 населений пункт, найбільше за територією України. Якщо брати по тому, хто загинув, то це йде до 30 людей разом з Іванковим, які загинули під час військових дій. Частина внаслідок бойових дій, по Іванкову частина ті, хто під'їжджали напроти колон. Коли йшла колона, а вони були такі дні, що йшли цілодобово, і вночі, і вдень, і коли хтось хоча б приблизно наближався переїхати перехрестя, яке йде в сторону Розважева, або в сторону Запрудки, або в сторону Обухович біля Яйця, вони розстрілювали за 200-300 метрів, навіть якщо наближалася машина. Не дивились вони ні на кого. Чи там є діти, чи то дорослі, то була реальна смерть і зразу, миттєва. Скажіть, будь ласка, ті люди, яких викрали, от вони зникли безвісті, це хто? Це тероборона, ветерани АТО чи просто випадкові люди? Є і учасники АТО, і є просто чоловіки. Якщо ви помітили, жодної жінки в цьому списку немає. В кожному списку, тут десь із цих, що я вам назвала 10, буде 6 учасників АТО. Жінок у нас ніде нікого не викрадали, крім у нас бувший голова військкомату був забраний в полон. Він уже рік як не голова військкомату. Він там мав начальника відділу якогось із військкоматі, якийсь відділ очолював. Його орки взяли в полон, через 4 дні взяли його дружину. Їх цікавило тільки їхні 2 автомобілі, які вони в них забрали, кошти всі, які вони вигребли з хати, абсолютно. Потім її відпустили через днів 3-4, а його відпустили 31 числа, коли вони відходили з її слів. Її били, але і морально принижували, але ніхто не гвалтував, ніяких насильницьких дій над нею не проводили. То, что происходило в Иванковском районе, конечно, не идет ни в какое сравнение с тем, что творили оккупанты в Буче и Гостомеле, где совершались массовые убийства. Там, конечно, преступления были гораздо масштабнее. Однако, тем не менее, все равно мы должны говорить о том, что происходило по всей Киевской области. И то, что происходило в Иванковском районе, это тоже дикость, это тоже варварство и военные преступления, потому что страдали абсолютно невинные люди. То, что там происходило, вообще ничем абсолютно не оправдано. Жители этих сел, они вообще никого не трогали, они просто жили у себя. И тут пришли российские оккупанты, стали их похищать, расстреливать автомобили, в которых они ездили, просто потому что так захотели. Конечно же, все эти военные преступления должны быть расследованы и наказаны. Обязательно поделитесь этим видео, друзья, и подписывайтесь на канал, потому что здесь мы собираем такие факты, документируем их, и очень важно все это сохранять и распространять.